вино. Тебе день народження? Ні. Може в тебе? Ні. Коли ти народився? В кінці листопада. А ти? 11 травня. Я його пропустив. Ми контролюємо 80% території. Я не знаю, що сказати. Пробач. Ти був у таборі? Звідки ти знаєш? Твої люди говорили у дворі, я чула. Як там? Так, як я собі уявляла? Гірше. Набагато гірше. Ці табори найгірші у війні, всі це знають. Чом не їси? Поїж. Вон яка худа. Що не так, Айла? Що відбувається? Я діє. Вважаю себе винною за те, що я тут з тобою. Краще було б там? З ним? Ти думаєш, твої люди нікого не вбивають? Думаєш, вони кращі? Чистіші? Ти нічого не знаєш про цю війну. Нічого! Ваш народ почав її. А я тепер тварюка, так? Я не це мала на увазі. А що?